Потік вимушених переселенців із зони проведення АТО, які прибувають на територію нашого краю, не зменшується. Мелітопольський районний центр зайнятості продовжує допомагати біженцям із працевлаштуванням. Насамперед, фахівці центру проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу, щоб донести до переселенців їх права при пошуку роботи. Мелітопольським районним центром зайнятості забезпечується проведення системної роботи з надання їм інформаційно-роз'яснювальних послуг, як у центрі зайнятості, так і у виїзному режимі, на території сільських рад та на маршрутах слідування переселенців, на залізничних вокзалах та автовокзалах. Особам з числа вимушених переселенців, які звернулись до центру зайнятості за допомогою, надається повний комплекс соціальних послуг. На теперішній час до Мелітопольського районного центру зайнятості звернулись 28 переселенців із Донецької, Луганської областей. 26 з них одержали статус безробітного. Троє проходили профнавчання за обраними професіями. Одна особа з числа переселенців виявила бажання отримати одноразову допомогу по безробітті для організації підприємницької діяльності. Та на даний час проходить навчання. Шестеро осіб були працевлаштовані на підприємствах Мелітопольського району та області за направленням від центру зайнятості. Для зручності переселенців в центрі створено інформаційний куток зі всіма необхідними відомостями щодо працевлаштування. Постійно оновлюється інформація про пункти тимчасового розміщення біженців та вимушених переселенців, телефони гарячих ліній, перелік урядових та неурядових організацій, фондів, що здійснюють соціальну трудову підтримку та адаптацію біженців та осіб, які потребують додаткового захисту. Спеціально для переселенців видано брошуру, в якій міститься основна інформація, яка стане їм у нагоді, а також перелік адрес та контактних телефонів всіх необхідних установ. Бажаючі можуть отримати дорожню карту, у якій крок за кроком наведені приклади звернення громадян до відповідних фондів та організацій, та усі чинні постанови для переселенців. Фахівці Мелітопольського районного центру зайнятості зазначають, що всі переселенці зі сходу України, які звернулись за допомогою, прагнуть не просто стати на облік і отримувати кошти від держави, а саме знайти роботу. В свою чергу, центр планує і надалі дієво допомагати нашим співвітчизникам, які зараз потребують додаткового соціального захисту.